Пропоную скликати спеціальний саміт Global Peace Formula Summit, щоб визначитись, як і коли ми зможемо реалізувати пункти української формули миру. Я пропоную вам, як і іншим сумлінним державам, проявити своє лідерство в реалізації формули миру в цілком або конкретних її пунктах. І пропонуємо Росії здійснити конкретний змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про яке в Москві так часто говорять.